Реконструкція Дніпропетровської дитячої обласної лікарні майже завершилась. Ремонт триває з 2013 року. Наразі виконали 92% робіт. Повністю відремонтували 3 поверхи. Там тепер будуть кабінети для прийому та сучасне медичне обладнання. 4-й поверх виділили для неонатального відділу. Там будуть рятувати новонароджених. Загальна площа будівлі майже 8 тисяч квадратних метрів. Зараз будівельники укладають стелю, плитку на сходах, готують освітлення та ліфти. Завершити реконструкцію дитячої лікарні ремонтники планують до кінця року. Запущена система отопления, запущена система вентиляции. Вентиляция как приточная, так и вытяжная. Также сама и сейчас занимаемся пусконаладкой лифтов. Пусконаладкой полностью компрессорная, то, что поставляет на операционный кислород и, ну, и все остальное. Через 2 недели планируем передавать уже под медоборудование помещение. Проект масштабний, фактично вартість цього проекту біля фактично 100 мільйонів гривень. В цьому році виділено 66,7 мільйона гривень з державного і обласного бюджетів. Це сучасний комплекс, якого ще фактично такого комплексу не було на Україні і такого масштабного комплексу. Завершуються роботи, 92% робот вже виконано, і ми сподіваємося, що до кінця року запрацює наша поліклініка.